Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Луцьк. Соціальна платформа». Протягом декількох останніх років держава значно зменшує видатки на оздоровлення дітей. Отже, ця проблема цілком і повністю лягає на плечі батьків. Чи повинна їм допомогти у вирішенні цього питання міська влада? Що можуть зробити чиновники і чи є альтернатива державним оздоровчим закладам? Відповіді на ці питання шукаємо сьогодні у передачі «Луцьк. Соціальна платформа». Ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтесь до нашої розмови. Отже, я готова представити наших сьогоднішніх гостей, наших співрозмовників. Ми запросили до студії Олексія Веремійчика, начальника відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради. Доброго вечора. Також у нас в студії Ігор Данильчук, директор дитячого позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Ровесник». Доброго вечора. І вітаємо Ореста Маховського, виконавчого директора фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», члена виконавчого комітету Луцької міської ради. Доброго вечора, шановні лучани. Ми раді вас бачити у студії. Нагадую телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, отже ви маєте можливість долучитись до нашої розмови, висловити свої міркування, поставити запитання нашим гостям. 770242 – номер нашого студійного телефону. Зараз ви його бачите на екрані. Отже, найперше, ми починаємо завжди традиційно із бліц-опитування. Ми спілкуємось із лучанами на вулицях нашого міста і дізнаємося, що вони думають з тієї чи іншої проблеми. Зараз говоримо про оздоровлення, отож дізнаємось думку наших лучан. Чи ви своїх дітей оздоровлюєте хоча б раз у рік? Ну, намагаємося. А яким Але чином? Власним коштом. Я дуже задоволена, що моя от донька має змогу вже тричі, вона відвідала Буковель. Треба не раз у рік, а треба три рази оздоровляти наших дітей, тому що це наше покоління росте. Ну, ми так в село, зараз кошти, от дефіцит такий, що не заробиш на відпочинок нормальний. Карпати часом. Раніше був ровесник в дачний табір. Як коли? Чайка на світязі. Діти, які живуть в Луцьку, їм бажано би, щоб вони десь виїжджали там до лісу, десь до цього, щоб трохи дихали свіжим повітрям. Збираєш на протязі року, не то, що дитина віддихнула, віддихає. А як ви вважаєте, хто все-таки має про це дбати? Ну, передовсім, чи дійсно тільки батьки? Держава все-таки. Держава все-таки. Є багато незахищених верств населення, яким і намагалися б хоча б дати якісь путівки, звичайно. Ще Чорнобиль дає своє ехо, відгуки. Ну і взагалі екологія не найкраща в наш час. У нас в Луцьку є благодійний фонд «Новий Луцьк», і він щороку оздоровлює наших дітей. Моя дитина вже втретє поїхала у Буковель і зараз на даний час перебуває там. Взагалі з страхом не стикався, своїми, звісно. Фонд «Новий Луцьк» оздоровлює дітей з родин, де батьки є учасниками АТО. І є така можливість поїхати у Буковель, подихати свіжим повітрям. Мала б держава. Да. Але зараз не знаю, чи вона дбає про дітей чи ні. Ніхто путівки не пропонує. Хоча на державному рівні звітують про спілки, як це все нібито налагоджено. Передача «Луцьк. Соціальна платформа» у прямому ефірі. Долучайтесь до нашої розмови. 770242 – номер нашого студійного телефону. Сьогодні обговорюємо проблему оздоровлення дітей. Отже, ви вислухали думку перехожих. Це не є якась соціологічна вибірка. Люди, просто яких ми зустріли на вулиці, з ними спілкувалися на цю тему. На жаль, цього року значно менше дітей за державний кошт матимуть можливість отримати оздоровлення і відпочинок. Але все ж таки я б хотіла насамперед на початку розмежувати ці поняття. Що таке оздоровлення і що таке відпочинок, аби ми правильно розставили акценти. Скажімо, чи є відпочинок у позаміському таборі насправді оздоровленням? Прошу. Ну, насправді поняття оздоровлення і відпочинку, вони практично дуже близько переплітаються, і весь цей комплекс заходів, організація дозвілля, організація харчування та інших речей практично ідентичний. В законодавстві України
Одна така чітка кардинальна відмінність в цьому полягає, що оздоровлення у нас триває 21 день, а відпочинок триває 14 днів. Тому якби побутує, це базується певно на тому, що як за дослідженнями медиків, кваліфікованих експертів в цьому напрямку, дитячий організм певно співає певною мірою відновитися, та, відновитися, угу, перезавантажитись. Угу. Ну, не лише на такому на фізіологічному, а й психологічно. Угу. Ось. Але все це, ну, якби, так як ми спілкувалися однією з передач на цю тему, і лікарі запевняють, що ну, це питання досить індивідуальне і залежно від фізіології, віку і інших факторів дитини. Думку лікарів ми згодом вислухаємо. Ну, виглядає так, що ніби якщо дитина довше відпочиває, відповідно вона оздоровлюється. Чи можна так казати? Ну, в принципі, так. Що так, ви, пане Ігорі, думаєте з цього приводу? Все-таки ви очолюєте один із таких таборів найбільш популярних, так, оздоровчих закладів. Ну, майже всі діти Луцька хоча б раз, але у ровеснику та бували. Моя думка така, що оздоровлення і відпочинок розділяти не потрібно, тому що дитина, яка відпочиває, вона вже в певній мірі оздоровлюється. Розділили це поняття наші законодавці, ну, як сказав колега, різниці великої немає. Суть в тому тільки полягає, що відпочинок – це комплекс заходів, який покликаний відновити психологічне і фізичне функціональність організму дитини, а оздоровлення – поліпшити. От я, дивлячись на ці два означення, не можу зрозуміти одного. Як можна виміряти, поліпшився стан здоров'я дитини, чи він відновився тільки цей стан? Через те, на мою думку, ці поняття розрізняти не можна. От, єдине тільки, що я можу сказати, оздоровленням, в принципі, можна назвати оздоровлення в позаміському закладі в зв'язку з тим, що дитина, побуваючи в лісовій зоні чи в морській зоні, наприклад, дихає свіжим повітрям, і це вже є величезний плюс для організму, для фізичного відновлення організму дитини. Таким чином, я думаю, що 21 чи 14 днів, як прописано в законі, 14 відпочинок, 21 оздоровлення, ну це, на мою думку, також нонсенс. Тому що, для прикладу, я можу навести, нехай дитина побуде 21 день в нас в ровеснику і 14 днів на морі. От який, де буде ефект для оздоровлення кращий? 21 в нас під Луцьком чи 14 днів на морі? Тобто тут, ну, є спірні поняття, питання. Так, думаю, що є якийсь медичний протокол, не знаю, чи зараз я коректно висловлююсь, але ми зараз дізнаємось думку лікарів з цього приводу. Є ще таке поняття в медицині, як кліматолікування. От переважно перебування на морському узбережжі передбачає це от кліматолікування. Ну і, звісно, вже про результати, очевидно, можна говорити, скажімо, в зимовий період. Чи хворіє дитина ГРВІ, чи не хворіє, чи вона стійка там, так, і має імунітет міцний. Чи вона його не має і проводить на лікарняному більше часу, ніж у школі. Гаразд, я все-таки пропоную дізнатися, що говорять лікарі про оздоровлення і відпочинок. Увага на екран. Якщо брати статистику останніх 10 років, то дітей 22-25 тисяч дітей шкільного віку потребують оздоровлення. І окрема категорія дітей – це коли, які мають наявні хронічні хвороби, потребують санаторно-курортного лікування. Статистика також останніх років практично є стабільною. В перший клас приходять 75% здорових дітей, а з 11 класу виходить 25%. Відсотків здорових дітей. Для того, щоб дитина отримала повний курс оздоровлення, для того, щоб дійсно вона пройшла періоди акліматизації, для того, щоб ефект був закріплений, наука курортологія каже, ну, хоча б 18-21 день. Це від цих днів. Тому що тоді вже є період
звикання до курорту, тоді вже є закріплюючий, так би мовити, період, і дитина приїжджає з імунітетом. Якщо правильно оздоровили влітку, практично батьки забувають, що такі гострі респіраторні інфекції на рік. Перш за все, оздоровлення – це відпочинок дітей. От я рахую, що на перше місце потрібно ставити оздоровчі табори, щоб вони максимально перебували на свіжому повітрі, в екологічно чистих місцевостях, щоб вони були біля водойми, купалися. Ну і відповідно харчування і відпочинок психічний навіть, от, щоб вони не були зайняті з комп'ютером і з навчальним процесом. От, а більше ігрові форми от, відпочинку і от, екологія. Це на перше місце. Наша влада, напевно, щоб зекономити, от, ввели от такий новий, якби, нову відмовку, от, що це оздоровлення, пришкільний табір, це те саме місто, це та сама школа, де абсолютно дитина не переключається. Вони знаходяться півдня в школі, десь там на майданчику на асфальті, а потім йдуть додому. Про ніяке оздоровлення там мова не йдеться. За останні три роки, так, от 12-й, 13-й і 14-й рік. І хочу сказати, от в процентному відношенні оздоровлення санаторії і оздоровчі табори 49,8% був 2012 рік, 45% саме в мене, да? От 45% 13 і 18,5 – 14 рік оздоровлення. Ось вам, мені здається, найкраща відповідь на оздоровлення, як влада дбає про майбутнє нашої нації, про дітей. В ефірі передача «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні обговорюємо проблеми оздоровлення дітей. Все ж таки лікарі нас переконали, я думаю, в тому, що є різниця між відпочинком і оздоровленням. І найбільше запитання от до так званих пришкільних таборів. Не може вважатися перебування в пришкільному таборі оздоровленням в жодному разі. Це є відпочинок, це є дозвілля. Чому тоді дитина, котра перебувала у цьому таборі, потім не може претендувати, скажімо, на путівку так до санаторію? Чому? Якби тут причина пояснення дуже проста. Річ в тому, що на організацію того ж самого дозвілля, відверто кажучи, на міському рівні ніхто не займається таким якимось міфами і видумками, що перебування в пришкільному таборі або в таборі перебування спортивному за місцем проживання є якимось більш-менш повноцінним чи рівнозначним відпочинку в позаміському або якомусь санаторному закладі. Однозначно ми розуміємо, що на сьогоднішній день фінансові можливості оздоровити 100% кількість дітей, які підпадають під категорію пільгову і мають якби на законному рівні право скористатися цим, немає. Ось, але пришкільні табори, їх мета, перш за все, це наситити дозвілля дітей. Це так для батьків комплекс це дійсно заходів. Вирішення певної проблеми. Ну, діти не бездоглядні. Ось, розумієте, це не є якоюсь там, як би сказати, ілюзії. Ніхто не приховує цієї інформації, що нікого не заставляють перебувати в цих таборах. Просто є одна чітка якби буква закону, яка забороняє більше ніж один раз на рік оздоровлюватися або відпочивати за державний кошт. На організацію прошкільних таборів виділяються також кошти і на їх перебування, і на їх харчування, тому що одним з таких основних критерій і вимог, які постійно чітко, дуже так скрупульозно контролюється, це якісне гаряче харчування в цих таборах, щоб батьки не тільки не переживали, де дитина і чим вона займається, а щоб знали, що дитина нормально буде нагодована. І це лише якби такою причиною, чому дитина не може потім поїхати або претендувати на путівочку. Тобто, якщо батьки розраховують
На конкретний період в них є подані документи до ЦНАПу, вони орієнтовно спілкуються з відділом «Сурах, сім'ї та молоді». Приблизно на рік можна спрогнозувати можливості, коли поїде дитина, і чи буде така можливість надана. Ось, або якийсь інший альтернативний варіант якби підшуканий. Ось. І в цьому випадку батьки свідомо знають, що їм не потрібно віддавати дітей до прошкільного табору. Але, даруйте, Олексію, от в ваших звітах і на виконкомах, і в міській раді ви все-таки в статистику відносите от цю кількість дітей, це так. Понад 2000 школярів, які оздоровлюються при шкільних таборах. 3687. Тобто все-таки це ви визнаєте, сприймаєте як оздоровлення чи ні? Бо от з вашої попередньої репліки. Тобто статистично це оздоровлення так, фактично? Так. Звіти заповнюються відповідно до норм заповнення, відповідно до тих програм, які передбачені. Є методика заповнення кожного звіту, але це не вигадки, це кожна дата, кожна цифра, вона розмежована і все в розрізі подається. Тобто ніхто не розказує, що ми взяли, образно кажучи, на сьогоднішній день під оздоровчий процес було задіяно, оздоровилось і перебувало в таборах денного відпочинку, при шкільних таборах або за місцем перебування, спорт для всіх, 5800 дітей. Ніхто не говорить, що ми 5000 дітей завезли на море, або, яка сьогодні є можливість. Суму витрачених коштів на певну конкретну дитину. Так, ця дитина кошти використала, скажімо, так? Вона скористалась. Не ведеться, що, наприклад, якщо дитина сьогодні скористалася, наприклад, витратила, образно кажучи, 500 гривень на перебування в денному таборі, а інша дитина використала 3 тисячі вартість путівки в якийсь інший санаторій або заклад відпочинку. Маємо зараз телефонний дзвінок, вислухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Алло. Ви в ефірі, слухаємо вас. Пані ведуча, ви знаєте, я поражаюся вашою мужністю, що ви вислуховуєте і наскільки ви ведете мужню цю передачу, дорогі, я мешкаю з міста Луцька. Да-да, це не хвалібне води відпускає для вас. А от ваш колега, який тільки що розказував це все, нам не треба хроніки, нам простими, дохідчими словами, ви, представник міської ради, розкажіть, що лікуєте, що не лікуєте. Тобто ви табір такий, грає в футбол, грає не в футбол. Ви коротко, чітко, ясно розкажіть людям. Нам не треба високої матерії. І йдете на передачу, готуйтеся. Шановні, готуйтеся до цієї передачі. Це дітки. Ви розказуєте людям різної вікової категорії цю передачу. А ви тараторили. От, готуйтеся на передачу. А я дякую щиро, що близько цю передачу. А ви, пані ведуча, маєте мужнє обличчя. Я дякую щиро вам. Дякую вам, дякую за дзвінок. Повертаємось до нашої розмови. Все ж таки, дякуємо вам, шановний телеглядачу. Скажімо, діти, які от при шкільних таборах, гаразд, вони мають дозвілля, але йдеться ще от про дітей, які мають конкретні проблеми зі здоров'ям, і їм для того, щоб підтримувати так своє здоров'я, показники здоров'я, потрібно теж кліматолікування, якісь, можливо, фізіотерапевтичні процедури. І от я процитую головного лікаря Луцької міської дитячої поліклініки Оксану Ліщинську, вона озвучила цифру 25 тисяч луцьких дітей. Тобто це не лише школярі, а дошкільнята, очевидно, можливо, і діти зовсім маленькі. Уточнити вам сказати. Я можу конкретно назвати. Угу. На сьогоднішній день під пільгову категорію дітей, які мають право оздоровлюватись за державний кошт, підпадає 23 347 дітей. Угу. Це діти віком від 7 до 17 років. Ось ми говоримо лише про цю категорію. Під пільгову категорію попадають не лише, тобто однією з категорій є діти, які перебувають на диспансерному огляді, а також сюди входять діти-сироти, діти, які обділені батьківським піклуванням, малозабезпечені, інваліди, однозначно. Потім діти-відмінники навчання.
діти, обдаровані діти, вони також підпадають і практично рівнозначно мають право користатися путівками на санаторно-курортне лікування. Так. Трошки дивно звучить, тому що ну, діти-відмінники ну, це чудово. Санаторно, не на санаторно-курортне, а на ну, в оздоровчих таборах. Так. Зрозуміло. Ще одна проблема виникла цього року у багатьох батьків. Фінансування з фонду соціального страхування на оздоровлення дітей тепер не передбачено законом. Також скасовано і безплатні путівки для дітей-чорнобильців. Як ви ставитесь взагалі до такого рішення? І чи воно правомірне? Чи можна було це робити взагалі? Це, звичайно, економія. Так, тут ми не можемо вплинути на таку об'єктивну ставлену. Законодавець вирішує. Ну, але все ж таки, що робити батькам? Ну, якби... Так, якби коментувати це рішення, якби я не вповноважений і компетенції такої не маю, як з юридичної точки зору. Стосовно, звичайно, зменшення кількості путівок і коштів, які виділяються для дітей, це однозначно підвищує таку інтенсивність, підвищує навантаження і ну, загострює цю проблему, будемо відвертими. Ось, стосовно напевно, дітей... навіть соціального напругу в суспільстві, певно, вірує, так? Стосовно дітей-чорнобильців, ну, тут якби, я до цього неоднозначно відношусь, тому що держава не може розвиватися повноцінно, якщо буде на себе навішувати ярлики таких дотаційних схем. От я, наприклад, я маю в дитинстві мав посвідчення якби, чорнобильця, от, тому що в мене батьки проживали в відповідній зоні. Ось і ну, на сьогоднішній день я не розумію, чому моя, наприклад, дитина може бути дитиною, ну якби чорнобильцем. От. На сьогодні від Чорнобильської катастрофи рівною мірою страждають всі діти. І я не можу якби, знайти критерії, по яких можна відокремити одних дітей, які страждають більше, інших дітей, які страждають менше від цієї Чорнобильської катастрофи. Зазвичай в нас це звання дітей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, отримують діти, людей, які мали відповідні посвідчення. Проживали в зоні забруднення, так? Ну, але це вже ж ну, досить довгий час пройшов, і я б, ну, потрібно, можливо, якось реформувати, можливо, ну, якби, діти, які перебувають на диспансерному огляді, як на мене, вони нічим не відрізняються від цієї категорії. Гаразд, ми поспілкувалися з сім'єю, так, які цього року не повезуть своїх дітей на оздоровлення. Я прошу, переглянемо зараз цей сюжет і матимемо можливість обговорити. Ще минулого року, за інформацією Департаменту соціальної політики Луцької міської ради, мало можливість оздоровитися 30% дітей зі статусом постраждалих від аварії на ЧАЕС. Серед них – лучани Моріви. У них двоє діток – Євгенія та Дмитрик. Мама народилася на Любешівщині. На час катастрофи отримала свою порцію опромінення і здобула статус постраждалої. Звісно, якщо мама є носій оцих якихось забруднень чи радіаційних якихось вихлопів, то дітки не можуть від такої мами народитися абсолютно здоровими. Ясно, що я в свою чергу якось їм передала ту дозу опромінення, і це сказалось на здоров'ї того, що маємо ми хронічні захворювання. Дітки мають лор-органів захворювання, щитовидної залози. Як вони можуть бути здорові? Профілі визначали дітям за захворюваннями і була можливість оздоровлюватися чи не щороку. Для цього належало вчасно стати в чергу та оформити відповідні документи. Минулому році тендерні закупівлі проводило Міністерство соціальної політики. Далі ці путівки надходили на обласні адміністрації, вже тоді вони проводили розподіл по районах. Всі бажаючі, які хотіли отримати путівки, здавали певний пакет документів до нас в департамент, ми формували чергу і відповідно до цієї черги профілів захворювання тоді вже виділялися на діток путівки. Щороку у таку чергу реєструвалося близько 400 сімей, що мешкає в Луцьку. Ми їздили в Одесу, в Бердянськ, в Сергіївку. Ми
в багатьох санаторіях бували. Ми їздили оздоровлюватись, ходили на різні процедури, грязьові аплікації, інгаляції. Крім оздоровчих процедур, ми ще ходили на море. Я дуже люблю море. Коли дитина перебувала, яка, наприклад, скажімо, має захворювання щитовидної залози, вона 20 днів перебуває, дихає морем, вона, звісно, що вона оздоровлюється. Так само і лор-органи, динаміка була позитивна, тому що діти щороку їздили, дитину могла оздоровлювати, то от такі, скажімо, такий діагноз, як аденоїди, можна було підлікувати без оперативного втручання. Цього ж року ситуація змінилася. Путівці нам цього року відмовлять. Оздоровити двох дітей я так не зможу. Тому будемо без оздоровлення, мабуть. Без санаторно-курортного оздоровлення залишиться й більшість інших сімей, постраждалих від аварії на ЧАЕС. Виняток – діти зі статусом інвалідності. На сьогоднішній день у нас на черзі перебуває 14 дітей, які мають інвалідність, пов'язану з наслідками аварії на ЧАЕС. Для них закуплено 14 путівок, і ми плануємо всіх цих дітей в цьому році оздоровити, якщо вони забажають. На сьогоднішній день вже видано 3 путівки, тобто троє діток вже поїхали в санаторій. Як тепер реагуєте на звернення громадян, на тих, які вже стали на черзі? Вся інформація щодо змін в законодавстві була висвітлена в засобах масової інформації, у нас на сайті, на стендах департаменту. Є зміни в законодавстві, яким ми маємо слідувати. Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні говоримо про оздоровлення дітей. Ну, отже, принаймні, діти-інваліди будуть оздоровлені. Однозначно. Так, однозначно. Ну, хочеться іще сказати, що все ж таки міська рада, влада декларувала, що будуть оздоровлені всі діти учасників АТО і діти малозабезпечених сімей. Чи виконала цю обіцянку міська влада? Оздоровчий процес триває. Триває. Так, на даний момент. І ми йдемо, впевнено, до того, щоб повністю, як би сказати, дотриматись тих заяв, які були попередньо сказані. Є лише одна така проблема, що сьогодні на законодавчому рівні діти учасників АТО не є пільговою категорією. Так, і це створює великі проблеми в плані того, що ми вже, ну, якби, ми знаємо, що це найбільш сьогодні вразлива категорія людей, які повернулись з передової чи були там і відстоювали, захищали наш спокій. І до цих людей однозначно влада міста повинна з таким відповідним трепетом і відповідальністю відноситись. Тому першочергово діти, які є батьки, чи перебували в зоні АТО, ми шукаємо можливості їх підлаштовувати під пільгові категорії, або це відмінники навчання, або обдаровані, або діти, які перебувають на диспансерному обліку. Ось, або ж... Тобто проблема вже є, так? Так, так, проблема є, тому що нам на сьогодні є завдання, які поставлені, а методів для вирішення... Поки що немає. Не розроблені. Так. До кінця не розроблені і приходиться по ходу справи задовільняти ці потреби і намагатися якомога ефективніше і з мінімальними якимись емоційними затратами вийти позитивно з цієї ситуації. Дякую вам. Позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Ровесник» – один із чотирьох, що у державній власності поки що, можемо назвати ще «Супутник», «Соняшний» і табір імені Олега Кошового. Скільки цього року дітей відпочило і ще буде відпочивати у «Ровеснику»? Зараз, я знаю, діти із Волновахи також оздоровлюються у «Ровеснику». Будь ласка, яка ситуація в таборі? Дитячий позаміський заклад оздоровлення «Ровесник». Зараз йде друга зміна табірна. В першій зміні у нас оздоровилося 200 дітей. В тому числі також було у нас 18 дітей із міста Волновахи. Зараз йде друга зміна. У нас також оздоровлюється 200 дітей. І серед них 20 дітей із міста Волновахи. Зазвичай ровеснику оздоровлюється в залежності від кількості змін, в основному 600 дітей.
В цьому році, мабуть, буде 400 дітей оздоровлено. В чому причина? Причина в тому, що немає фінансування із сторони фонду соціального страхування і загострилася боротьба між таборами за кошти державного бюджету, які йдуть через тендерні процедури. Тобто ще одну проблему ми озвучили зараз, так? І в даному випадку ровесник в цьому році, на жаль, програв тендерну процедуру. І таким чином у нас третя зміна, мабуть, буде впустувати табір. Хоча це надзвичайно прикро, тому що поруч із Луцьком є хороша зона рекреаційна, так, ліс, свіже повітря. От, хоча є ще час, в принципі, були пропозиції від деяких людей із фондів про можливість благодійних фондів про можливість оздоровлення дітей із сходу. Ну, а поки що це в усній формі така була пропозиція. Мала кількість для такого великого табору була озвучена, тобто табір фактично нерентабельно працював би при такій кількості дітей, при такій загруженості. Ну, але якщо буде надалі пропозиція про оздоровлення, ми будемо розглядати цю пропозицію і будемо працювати. А чи зверталися ви, можливо, до якихось справді фондів, меценатів із проханням допомогти? Чи звертались до міської влади із цією проблемою? Тому що тут ми от говоримо про те, що не всі діти будуть оздоровлені, тут начебто є можливість і табір буде цілу зміну пустувати. Якось міська влада... можна вирішити, на вашу думку, цю проблему? Чи міська все, влада... крапка? Фінансує повністю і першу зміну, і другу зміну, тобто більше мільйона гривень виділено на оздоровлення дітей у цих пільгових категорій. І міська влада добре знає ситуацію по оздоровленню дітей в Ровеснику. І я думаю, що, в принципі, якщо міський голова мав би можливість, там, міська влада, дофінансувати, відкрити ще третю зміну, то було б це зроблено. Ну, на жаль, поки що, мабуть, не вистачає коштів для того, щоб фінансувати повністю. Це настільки критичні кошти, так? Тобто це кошти місцевого бюджету. Місцевого. Можливо, їх не вистачає. Я не можу відповідати за міську владу за ці кошти. От, але... Думаю, може, слово пану Олексію. Так. Ну, я, в принципі, можу доповнити ситуацію. Дійсно, як з самого початку розповідав колега, на сьогоднішній день в зв'язку з обмеженим фінансуванням соцстраху більшість санаторіїв і таборів практично пустують. Ось. І для прикладу вам скажу, коли минулого року на тендер подавало дві організації документи для участі і для оздоровлення дітей міста Луцька, на сьогоднішній день ми мали 5 пропозицій. І це при тому, що кілька претендентів якби завчасно сказали, ну, в принципі, ми знаємо орієнтовну цінову політику конкурентів, ми подаватись не будемо. Ось, тому табір «Ровесник» цього року також брав участь в тендерній закупівлі путівок, але програв цю процедуру, адже містом було закуплено в санаторія «Турія» 180 путівок, адже цей санаторій запропонував при приблизно однаковій якості, приблизно однаково якісно оформленої документації, запропонував нижчу ціну. Ось. І це є якийсь одним з вагомих критеріїв для відбору, вибору табору, який буде переможцем цих закупівель. Ось. Внаслідок цього тендеру було закуплено 180 путівок на дві зміни, по 90 діток поїдуть на. Також ми вирішили цього року наняти автобуси для централізованого доправлення дітей до санаторію, адже він знаходиться біля Коваля. Ось, щоб якихось додаткових навантажень трошки зняти з батьків. І на кошти, які лишились, прийнято рішення докупити. Також було проінспектовано табори, які будуть готові додатково
забезпечити оздоровленням дітей. Було зараз ведеться договірна робота по закупівлі 35 чи 36 путівочок в табір Олега Кошового. Я зі спеціалістом відділу особисто їздив, дивився умови, в яких перебувають діти, як функціонує табір, наскільки якісно і насправді відповідає тим словам і тим, бумажним запевненням, що декларують керівництво табору. Дякую вам. Маєте що додати? Сьогодні можна зробити висновок, що тендерна закупівля вже впливає суттєво на конкурентну здатність таборів. Чи не варто би було б задуматися над тим, щоб інвестувати в цей наш табір, адже він тут поруч з Луцьком і спрямований саме для оздоровлення лучан. Можливо, треба вкладати і оновляти матеріальну базу, цінову політику переглядати, бо дивним на сьогодні є той факт, коли табір приймав попередні роки у 3 зміни і понад 600 дітей оздоровлювалися, а сьогодні маємо таку ситуацію. Як ви вважаєте? З міського бюджету виділялись кошти для підготовки до оздоровчого процесу. Це на поточні ремонти. Тобто лише поточні. Такої особливої якоїсь реорганізації табору, оновлення бази матеріальної немає? Є. Оновлення матеріальної бази кожного року суттєво ми покращуємо. Мені було дуже приємно в цьому році, коли ми поставили такий невеличкий каркасний басейн. Ми зробили ремонт хола в центральному корпусі, повністю оновили ліжка, тумбочки, шафи, тобто мебель в центральному корпусі. Це за кошти міського бюджету? Це все за кошти міського бюджету. Почали оновлювати мебель в будиночках, спарених будиночках, де проживають в основному хлопчики. В цьому році ми оновили повністю харчоблок, плити закупили, електросковороду. Як я вже сказав, басейн закупили. Тобто процес іде, але для того, щоб підняти такий потужний табір, як Ровесник, до певного рівня, до високого рівня, там треба надзвичайно великі кошти. Будемо сподіватися, що вони врешті знайдуться. Батьки шукають альтернативні можливості оздоровити своїх дітей, забезпечити їм дозвілля і відпочинок належне, адже це літо. І все ж таки потрібно набрати сил на наступний навчальний рік. Громадські організації долучаються досить. Зараз поширено стали табори, які організовують релігійні громади. І, звичайно, меценати. На жаль, в такий скрутний для нашої держави час без меценатів ніяк не вдається вирішити це важке питання. Я прошу зараз переглянути наступний наш сюжет. Діти відпочивають в Буковелі. Оздоровчо-відпочинкові зміни у таборі Буковель тривають 10 днів. І за цей короткий час педагоги-організатори намагаються заповнити для дітей програмою, насиченою розвагами і творчими випробуваннями. Розробляли квести, тематичні дні в нас є, спортивні дні, дні туризму. Цього року щасливі квитки на відпочинок отримали луцькі ерудити, співаки, поети, спортсмени, які брали участь у різноманітних конкурсах і олімпіадах. Путівку я заслужила тим, що брала активну участь в житті школи, тобто виступала на звітних концертах, представляла свої роботи на виставках, тобто хендмейд вироби з природних матеріалів, зокрема стіни соломи. Також численні олімпіади з англійської мови в межах області. Я займаюся туризмом і спортивним орієнтуванням. За перемогу на чемпіонаті області серед юнаків і юніорів виявилася така можливість потрапити у цей табір. Я призер 2 олімпіад з російської мови та з правознавства. 2-3 місце. Я хотіла подякувати своїй музичній школі, що мені допомогли дістати 1 місце. І хотіла подякувати ще Ігорю Палиці, що дав мені путівку. Значна частина цьогорічних відпочивальників уже побувала в Карпатах за проєктом «Відпочинок у Буковелі». Адже і раніше прославляла своє місто перемогами. Це не лише винагорода для дітей, але й стимул працювати ще більше. Тому я закликаю всіх дітей – працюйте над собою, працюйте, здобувайте знання, отримуйте перемоги, які будуть відзначені відповідними грамотами –
медалями. От. І ми вас запрошуємо на Буковель, на чарівну українську природу, де ви зможете і оздоровитися, відпочити, і потім знову думати, чим же ж таким зайнятися, щоб бути першим у цьому житті. Гарний стимул навчатися, займатися спортом, мистецтвом, будь-чим і бути першим, аби поїхати в Буковель. Ну, третій рік поспіль вже організовує і оплачує фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» поїздки дітей на відпочинок до Буковелю. Цього року скільки дітей там побувало і побуває ще? Ну, фактично, з самого початку діяльності фонду його засновник Ігор Палиця визначив одним з центральних проєктів відпочинок Лучан у Буковелі. Відповідно до цього проєкту оздоровлюється 2000 мешканців Луцька, це 1000 школярів і 1000 дорослого населення, серед яких студенти наших навчальних закладів, вищих навчальних закладів, це і представники установ, громадських організацій. У межах квоти для школярів оздоровлюється щорічно 1000 дітей, це учні 4-10 класів, за такими трьома категоріями. Перше, це, звичайно, сьогодні важливо підтримати дітей із родин, де є учасники АТО. Тут оздоровлення надається за заявою батьків без конкурсного відбору. Ми цього року відправили, вже оздоровили 350 дітей із такої категорії. Друга категорія – це обдаровані діти. Тут відбувається конкурсний відбір, і самі успішні, ті, які мають найвищі заслуги у конкурсах, змаганнях, фестивалях і так далі, мають можливість оздоровитися. Це 650 луцьких школярів. Ну і третя категорія – це діти з особливими потребами, яким потрібна значна увага. Ми за зверненнями від громадських організацій, які підтримують цих дітей, це і Даун-синдром, і джерело життя, і зірка надії, так і за особистими зверненнями батьків таких дітей, вже зарезервували на Буковелі понад 80 путівок для їх там перебування. В цілому маємо липень місяць, але вже за поточний рік профінансовано майже 9,8 мільйона гривень на оздоровлення школярів. Тобто майже 10. Так, 5 заїздів вже відбулося, діти успішно, задоволені, відпочивши, повернулися. В цілому за, уточню, 4 роки, адже цей рік уже четвертий, коли ми направляємо дітей, вже потрачено на ці цілі 21,3 мільйона гривень. Якщо взяти до уваги весь проект Буковель, бо я казав, що передбачено оздоровлення також і для дорослого населення, то вже видатки склали за цей рік, за роки функціонування понад 30 мільйонів гривень. Ну і, звичайно, найприємніше констатувати той факт, що серед школярів, які їздили в Буковель, є такі, які тричі, а навіть 4 рази були, відпочивали там. Ну, Ігор Палиця завжди підтримує обдаровану талановиту молодь. Це своєрідний їм стимул для успішного навчання, для нових, ще вищих здобутків. Фонд же, в свою чергу, особливу увагу приділяє тому, щоб був здійснений прозорий конкурсний відбір, щоб діти, які заслуговують на це оздоровлення, щоб вони всі поїхали і мали можливість там відпочити. Дякую, маємо дзвінок телефонний. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго дня. Здравствуйте. Питання до пана Олексія. Я подавала минулого року, діти мої відпочивали у ровеснику на третій зміні, ми є багатодітна і малозабезпечена сім'я. А цього року подали, але відповіді ми не отримали. І я слухаю вашу передачу з самого початку, що вже друга зміна пройшла, наприклад, третьої не буде, а чи чекати, що нам робити, відповіді чекати, взагалі як. Стосовно до того ж, якась би відповідь, правда, з молоді мало б нам поступити. Тобто конкретне питання, багатодітна малозабезпечена сім'я, подали на третю зміну в ровесник, третьої зміни не буде, наскільки я розумію. Питання в тому, чи подали конкретно в ровесник, чи взагалі для отримання оздоровлення дитини. Тому що, крім ровесника, як ми знаємо, той період, коли має відбуватися третя зміна в ровеснику,
той момент буде 90 діток їхати на оздоровлення до Турії. Якраз до санаторію буде. Турія. Так, так. І додатково будуть докуплятися путівочки для до санаторію, ну, до табору Олега Кошового. Сказати чи пообіцяти, чи поїде, чи не поїде дитина, не можу, тому що на сьогоднішній день у нас лежить близько 300 заяв. Звичайно, вони опрацьовуються не лише в почерговості подачі, а в пріоритетності пільг. Тобто першочергово розглядаються заяви дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, а також дітей-інвалідів, які, ну, в принципі, можуть самостійно перебувати в цих таборах. Решта категорій практично вони на одному рівні. Звичайно ж, якщо мама є багатодітна сім'я і тим більше малозабезпечена, то велика ймовірність того, що з вами зв'яжуться, коли буде формуватися список на другу зміну до Турії. Я ще хочу додати, дзвінок мені до болю знайомий, тому що я отримував масу дзвінків від батьків, які хотіли на третю зміну в табір. Тепер маса розчарованих батьків і дітей. Зокрема, дуже велика кількість із палацу Шнівської молоді дітей, які кожного року на третю зміну до нас приїжджали. От, тому я дзвінок цієї мами добре розумію і розпач. Ну, на жаль, так в цьому році сталося. Дякую вам. Повернемось до Буковелю. Які заходи передбачені для оздоровлення відпочинку дітей у Буковелі? Бачимо, що бачили, що дуже активно діти відпочивають. Триває зміна 10 днів, правильно? Так. Що передбачають ці 10 днів? Ну, фонд Ігоря Палиці відряджає саме в Буковель, тому що він масштабний і серйозно організований. Там діє три табори. Наші діти, наші луцькі діти оздоровлюються у таборі «Лісовий». Організовано оздоровлення у 5 заїздів, які вже відбулися, і загалом, як я сказав, охоплено 1000 школярів. Ну, по-перше, дітям надається можливість жити у комфортних умовах, повноцінно харчуватися відповідно до встановленого графіку. Забезпечується цілодобова медична допомога, охорона і всі необхідні атрибути для перебування дітей. По-друге, завдяки розвиненій інфраструктурі цей табір дійсно забезпечує повний комплекс оздоровлення та відпочинку. Адже там є і спортивні майданчики, і приміщення для гурткової роботи, басейни, Буковельське море, яке цьогоріч вже повноцінно запрацювало. Все це дає такий комплексний ефект. І не дивлячись на термін... Звичайно, свіже повітря, так? Свіже гірське повітря, чудові краєвиди карпатські. Все це, не дивлячись на термін, бо ми сьогодні говорили на початку про терміни, краще якість, ніж якісь кількісні показники. Тому в цій частині ми це забезпечуємо. Це не є санаторно-курортне лікування, так, тому... Так. Це відпочинок та оздоровлення. Ну і, звичайно, все це, що я сказав, в поєднанні з насиченою анімаційною програмою, це і концерти, і таборування, мандрівки в гори, плюс обов'язково ранкова руханка, фізична активність, це є обов'язковим атрибутом кожного дня перебування дітей. Все це якраз і дає оцей повний ефект. Тобто, ну, підсумовуючи, якраз, от якщо читати норми закону, що таке є послуга з оздоровлення, то можна вважати, що от табір Буковель якраз і надає, от пропонує ті заходи соціальні, гігієнічні, медичні, виховні, оздоровчі, які в цілому впливають на покращення і відновлення фізичного і психічного здоров'я дітей, що і передбачено нам нашим базовим законом про оздоровлення та відпочинок. Прикро і, на жаль, ну, але очевидно, що меценати не можуть взяти на себе усі функції, які повинна виконувати держава із захисту, так, дітей. Ну, і ще одне запитання. Які заходи, форми роботи можуть вирішити проблему оздоровлення дітей? У фонду ще є багато програм, які також успішно діють. Так, якщо взяти от статистику, скільки в цілому за рік можна оздоровити школярів за рахунок бюджетних коштів, за рахунок коштів батьків, це дуже, це левова частка, напевно, за рахунок спонсорів, все рівно
всі школярі міста Луцька не оздоровляться. Ну і мова йде про літній табір, це 2-3 місяці з року. Також важливо, ну і гостроту цієї проблеми ми розуміємо і створюємо, намагаємося створити такі осередки для дітей, де би вони могли, не потрапивши в табір, бо сьогодні для багатьох батьків це є непосильний тягар, могли займатися фізичною культурою, могли займатися спортом, що в цілому впливає на здоров'я дитини. Ми з 12-го року усі загальноосвітні школи міста Луцька без винятку закупили спортивно-тренажерне обладнання, де і в урочний час, і позаурочний, як діти, так і мешканці відповідних мікрорайонів мають можливість на них займатися. З 13-го року діє програма будівництва мініфутбольних полів в усіх школах, без винятку. Ми вже маємо сьогодні 10 шкіл з такими об'єктами, буквально за півтора місяця ще 5 шкіл отримають їх, передамо в експлуатацію. Ну і за ближчі 2 роки, як і обіцяв в 12-му році Ігор Петрович, усі без винятку загальноосвітні навчальні заклади будуть облаштовані такими полями. Ну, для Луцька в цій площині буде прецедентом для України, поки що таких обласних центрів немає. Діти, як показує практика, аналіз от використання цих об'єктів, з задоволенням грають в свій улюблений футбол, тренуються, бігають і діти, і дорослі. Також от в цій частині важливо, ну, відмітити і відновлений басейн на Вересневому, фактично збережений від руйнації, який ми відкрили у 13-му році, і сьогодні, дивлячись на загруженість центрального басейну, діти не тільки мікрорайону, а й з усього міста, і діти, і дорослі їдуть туди займатися оздоровленням, плаванням і так далі. Ну і, звичайно, напевно, найвагоміший проект, який фонд сьогодні реалізує в цьому ж напрямку, це реконструкція стадіону «Авангард», стадіону університетського синонімі Лесі Українки з облаштуванням там легкоатлетичних бігових доріжок і секторів. Зрозуміло, це великий спорт, але цей приклад, цей крок, думаю, надихне тисячі лучан, як передусім дітей, на те, щоб займатися бігом, спортивною ходьбою, іншими доступними видами спорту, ну і таким чином покращувати, зміцнювати своє здоров'я. Так, нагадаємо, що рух – це життя. Ну, у нас залишається зовсім мало часу, я б хотіла, щоб ми все-таки підбили деякі підсумки. Чи можна назвати ситуацію з оздоровленням дітей луцьких критичною на зараз, на теперішній момент, от на ситуацію, яка склалася цього року? Цього року отримують оздоровлення менше дітей, ніж попереднього. Я правильно розумію ситуацію? В місті Луцьку абсолютно навпаки, більша кількість дітей отримує оздоровлення. В зв'язку з тим, що можливо, в відсотковому відношенні там якісь 1-2 відсоточка буде грати. Але річ в тому, що під категорію дітей… Ви враховуєте тоді дітей, які поїхали до Буковелю? Однозначно, вони ж оздоровилися. Звичайно. Це діти, які брали процес, ну, якби брали участь у оздоровчому процесі. От. І не лише цих дітей ми враховуємо. На сьогоднішній день ми шукаємо альтернативні виходи з ситуації і додаткові якісь моменти для вирішення, не для вирішення, а для покращення цієї ситуації. Для прикладу, хотів би назвати я дві молодіжних організації, які дуже якісно попрацювали цього періоду. І для прикладу, в міському бюджеті на цей рік до відділу було добавлено 100 тисяч на реалізацію молодіжних ініціатив. Ось ми вирішили підтримати одну з організацій, яка називається «Ми Плюс». Абсолютно, можна сказати, орієнтовно кілька тисяч гривень було виділено для допомоги їй підготовки до оздоровчого процесу. Натомість з методом залучення додаткових коштів із-за кордону і з своїх якби особистих джерел їм вдалося організувати
таборування в Карпатах, в Закарпатській області. Вони вже третій рік поспіль винаймають там табір і більше місяця проводять там різного роду активності, дуже якісно насичені і з дуже такими якби позитивними емоціями діти приїжджають. Дякуючи цій організації вдалося відправити на оздоровлення близько 400, ну я точно не пам'ятаю цифри, а близько 400 дітей. Все ж таки також шляхи шукаєте. Так, так. Ми намагаємося. Ну, є така гарна працювати. Приказка, що хочеш жити, вмій вертітися. Її, можливо, не зовсім правильно переклала. Так. Ну, фонд «Новий Луцьк», звісно ж, не може стати фондом соціального страхування для лучан, але на майбутнє чи планується збільшення фінансування, от, скажімо, цієї ж програми відпочинку дітей у Буковелі? Зважаючи на ситуацію в державі і на те, що очевидно, що коштів більше не буде. Ця програма є довгостроковою, і Ігор Павлович, засновник, запевнив, що вона буде діяти наступні роки і буде оздоровлюватися стільки ж лучан, як і школярів, так і дорослого принаймні, населення. Принаймні, не менше. Так. Я дуже дякую вам за розмову. Час нашої передачі вичерпано. Дякую за те, що ви були активні і докладно і достеменно розповіли нам про ситуацію з оздоровленням луцьких дітей. Здоров'я – це найцінніший скарб, безперечно, а коли йдеться про здоров'я дітей, йдеться і про здоров'я нації і майбутнього України. Пам'ятайте про це, бережіть себе, бережіть своїх дітей і своїх близьких. Ми побачимо з вами рівно за два тижні. Ви дивились передачу «Луцьк. Соціальна платформа».